Він хоче простити всіх, самого великого грішника. Можливо, ти сьогодні думаєш, твій гріх не може бути прощений. Я не буду прощений. Я вже такий в гріхах, що мені немає. Ні, дорогенький, це неправда. Сказати вам, щоб ви в першу чергу ще задумались над таким словом, щоб прощати братів своїх. Бо непрощення прирівнюється до братовбивства. Він говорить: Отець мій небесний, прости їх, бо не знають вони, що творять. У мене сьогодні пісня миру, і я хочу вам ще поділитися з вами ще одним. Сама сильна молитва, яку ви сьогодні будете пізнавати, яку пізнав я вам розкажу, бо часто люди кажуть, як ти молишся, що ти молишся, про що ти говориш з Богом? Ну, про що я говорю з Богом, це діалог, я говорю, він відповідає, ми чуємо навіть в тих молитвах, які тут відбуваються. Тобто, я більше говорю по слову, ніж я говорю до нього. Я хочу, щоб ви це бачили, це молитва, це не просто, що я вам щось проповідую далі. Щоб ви зрозуміли, в цей час іде розмова, і Бог хоче мені сказати, Бог хоче сказати вам, тому що це спільна молитва. І в цьому якраз і є наш Господь. Він буде нам говорити, він буде нас вчити. Чи ми приймаємо це? Які вчення ми ще шукаємо? Скільки ми хочемо наповнюватися? Ви знаєте, ви можете бігати, ви можете наповнювати всюди. Пити воду, пити. Але я вам хочу сказати, ти можеш випити стільки, скільки ти можеш випити. Щоб перетворив твій організм, то я душа могла прийняти стільки. Тобто стільки, скільки ти можеш прийняти. Ти можеш закінчити 20 університетів, так і не стати столяром хорошим. При тому, що ти знаєш, яка деревина потрібна, якої сухості вона потрібна, які інструменти для цього потрібно, щоб щось зробити. Взагалі, ти можеш все знати. Так само, як в житті, так само і в слові. Але не знати, можливо, головної молитви, яка потрібна тобі. А в ній всього декілька слів. І мені це знову відкрилося. Алілуя! І тому я колись молився за те, щоб війна зупинилася. А я не знав, як молитися. Я і не знав, як мир нести. Тепер я знаю. Але я хочу примінити це в своєму житті. На війні, як на війні. Всі стріляють. Ти сьогодні переміг, завтра тебе перемогли. Ти знов переміг, завтра тебе... І оце от ті бойові дії. Ти три рази переміг, ти радуєшся, от я як дав, я їм як дав. А потім вони тобі дали. І яка твоя вже перемога, якщо ти вже програв сьогодні? Мир Христів. Але я хочу вернутися ще в слово, і щоб ми почули цю молитву, яку дає нам сам Ісус Христос. Це надзвичайна молитва. Я так збуджую інтерес, щоб ви слухали, щоб ви були уважні і щоб ви почули. Ця молитва звучить тоді, коли Христу саме важко. Саме складно. Він переносить страшні болі. Він переносить страшні страждання. Його побивають. Ні за що. Шкіра його рветься. Голова, будемо казати, кровоточить. Очі практично вже не бачить. Він вже не може цей хрест нести. Він його тягне за собою. Але це ще не та була біль, яку він переносив з тим, як коли перший цвях вдаряється в його руку і пробиває цю руку. І саме тоді починається ця агонія, ці страшні страждання, болі, які переносить він переносить, його все тіло болить. Воно вже і зболене, наболене в такий великий... Господи, це можна говорити і говорити, і не перенісши це, ти не можеш чітко сказати навіть, як воно. Но я розумію одне, коли цей цвях впивається в його руку, він говорить саму велику молитву його життя. Він стає цим ходотаєм, самим головним в світі. Немає іншого, як він. Він говорить: Отець мій небесний, прости їх, бо не знають вони, що творять.
Чуєте? Це молитва мого життя. Це молитва твого життя. Якщо ти зрозумієш, що закладено в цих словах, ти зрозумієш любов Божу, жертву Божу зрозумієш. Ти зрозумієш те, що Господь Ісус приносить на землю. Він хоче простити всіх, самого великого грішника. Можливо, ти сьогодні думаєш, твій гріх не може бути прощений. Я не буду прощений. Я вже такий в гріхах, що мені немає. Ні, дорогенький, це неправда. Христос ходатайствує сьогодні за кожного. За кожного. Говорить Отець Небесний, прости, бо не знають, що творять. А я хочу сьогодні звернутися до тебе. Правда, ми ненавидимо зараз цю війну росіян. Ми ненавидимо тих людей, які там, будучи жильцями України, вони протистали війною. Вони вбивають, вони почали це кровоточиве дійство, яке й бояться назвати війною, до речі. А далі говорячи, що це якийсь там конфлікт, я перепрошую. Ви подивіться в телевізор, якщо ви побачите новини, який конфлікт? Там повні бойові дії, з повною силою, будемо казати, тої зброї, яка там є. Там іде вбивство. Яка молитва наша сьогодні повинна бути? Візьмемо меншу війну, твою війну, в твоєму домі, між тобою і будемо казати якимись людьми. Це теж війна. Вона стосується тебе, бо ти не там, ти тут. Яка молитва твоя буде? Чи ти не можеш зрозуміти і повірити, що вони не знають, що творять? Ну, преобразися і обдумай. Справді, коли подивитися очима духовними на цю війну, чи на твою війну, не знають, що творять. А ви собі отак і уявіть свого ворога, що він не знає, що творить. І так моліться. І коли ви почнете так молитися, почнуться зміни, я вірю. Якби Христос почав звинувачувати цих людей, ви прибиваєте, ви вбиваєте мене. Ви робите неправильно, ви розумієте це? Якби він почав говорити, у вас сатана вселився. А він цього не говорить. А він говорить одне, отче, прости. Моліться за тих, хто діє проти вас неправдою. Тому що і ми отримали прощення. Хіба ти не творив? Хіба Христос за тебе не молився, коли ти творив гріх свій? А мій гріх не такий великий. Знаєш, дорогенький, гріх є гріх. І градацію гріха теж не дуже треба самим видумувати. Не знати, що цей гріх приніс в життя цих людей. Можливо, ти дав всього-навсього маленьку інформацію. А ця інформація десь зовсім на другому кінці України вже вбила людей. Вони не змогли пережити. Ти сказав не те, що сказав би Бог. Ти звинуватив. Ісус Христос просив про повне, чуєте, про повне прощення своїх ворогів. Він не просив частково, що Бог ти їм там прости, накажи їх. Він сказав повністю, щоб він їх простив. Я прощу беззаконня їх і гріхи їх, і вже не згадаю більше ніколи. Ми отримали прощення, справді так. На жаль, в нас залишається в пам'яті оці суди над іншими. Не прощення, що хтось не так поступив. Але не згадуйте про це, і цим ви будете говорити, я простив. Не згадуйте, не говоріть про це. Якщо ти справді уподобився Господу, якщо справді Отче наш, для тебе Божа молитва, там написано, прощайте ворогам вашим, як і вам прощено. Там не написано, прощайте там комусь, ля-ля-фа-фа. Там чітко говориться.
уподоблюйтеся Христу через молитву. Він з самого початку вів до того, що на Христі відбудеться ця молитва. Це, до речі, перші слова Його на Христі. Їх було всього-навсього там шість, якщо чи сім. Сім. І кожне це слово має силу. Силу воскресіння, силу життя і силу любові. Дивіться, в той час, коли здавалося, справді, він би мав щось говорити проти них, або молитися, ну, я не знаю. Ви знаєте, я вам хочу на своєму прикладі сказати. У мене один раз було таке, що вночі мене почало, от, я проснувся від того, що я тремчу. Не тремчу, а мене взагалі отак чуть не хитало на цьому, на ліжку. Тобто серцебиття було, ми так попробували от, просто вручну. Я не знаю, можливо, воно було більше, але було 125 так якби. Раніше я вам про це не розказував. Я вам розказував, що було таке серцебиття в мене, була така аритмія, я наказав їй піти, і 3 місяці я боровся, але алілуя, ні разу не повторяється, нічого. Бо було навіть таке, 2 удари, одного нема. Але я вертаюся до цього. Господь відкриває інше мені. Дивіться, Він прощає ворогів. Він молиться за ворогів, правда? Він не молиться ні за Петра, ні за Марію. Він не молиться ні за кого своїх учнів, будемо говорити, ні за Никодима, ну ні за кого. А Він чомусь молиться за ворогів. А що було в нас? Ми молилися тоді, ми наказували з Надією зупинитися. Ми не знали аритмія, не аритмія, ми навіть не знали, як називається. Зупинитися цьому приступу іменем Ісуса Христа. Щоб він зупинився відразу? Ні. Але що приходить? Я не знаю, чи ти пам'ятаєш. Приходить до мене, давай молитися за інших. Я вам чесно кажу, хіба це не Дух мені міг підказати? Саме основне, я не дійшов до рівня Ісуса тоді. Ні. Сьогодні я вже знаю цю молитву. Я її тоді знав, але я її не використав. Я молився за Петра, за Марію, я молився за рідних наших. Ми проголошували там, щоб зупинилися якісь війни, чи зупинилася хвороба. Ми благословляли інших. Тільки не ворогів. Коли приходить небезпека, взагалі-то в більшості за себе переживаєш. Тут здавалося, якийсь крок дав Бог. Не собою хвалюся, ним хвалюся, бо я такого придумати не міг би. Я вам чесно кажу. Але ще якщо ти все більше і більше довіряєшся Духу Святому, оцій ходьбі з Духом Святим, коли ти весь час, коли ти бачиш, я не можу сказати, що в мене весь час, знаєте, я кажу, Дух Святий, що мені зараз робити? Добре, сюди підійди. Дух Святий, що мені зараз? Возьми, прочитай. Дух Святий, ні, так ні. Я рухаюся в Дусі Святому. Але інколи буває зупинка, коли ти не знаєш, що говорити, коли в тебе зупинка відбувається, і коли ти, можливо, що, не то робиш, що Дух Святий хоче, тому що отець і син не хочуть того, щоб ти робив. В тебе якась зупинка. Якщо ти зупинився, то спитайся, що далі має бути. Я почав питатися. Щоб весь час перебувати в дусі, ти повинен і перебувати в ньому, і рухатися в ньому. А рухатись ти можеш в ньому тоді, коли ти, що? Виконуєш волю Божу. А воля Божа – ця молитва. Не знають вони, що творять. Прости їм, Отче. Прости їм, Отче. Це молитва, яка говорить, освяти їх, Господи, істиною. Дай їм пізнати тебе. Ця молитва, якщо взяти цю молитву, цю любов в тих словах, це прощення в цих словах, він просить Отця. Чи ти молишся так? Алілуя. Я молюсь вже. Господи, дякую тобі. Я тепер розумію, що я можу молитися за кого? За ворогів наших, за росіян, які там, говориться. Не всі росіяни там. Звичайно, що ні. Але ті, хто погодились воювати, ті, хто погодилися прийти і вбивати людей, яких невинних, які не хочуть війни. Наші люди не хочуть війни, і це точно. Взагалі Україна, така країна прекрасна, вона ніколи не хоче війни. Вона навіть коли Богдан Хмельницький 3 рази Варшаву взяв, він не знав, що з тим робити. Він взяв, переміг і пішов назад.
Скільки ми таких перемог маємо? Я думаю, що історія просто скрила ці перемоги, тому що їм стидно, що вони програвали нам. Вони весь час хочуть, щоб Україна була рабами. Але якщо ми приймемо Ісуса Христа, ми не будемо рабами. Чому? Бо ми будемо молитись за ворогів своїх. Ми будемо просити Отця Небесного, щоб Він і їх помилував. Так як Христос просив за тих, хто забивав цвяхи і вбивав його. Він просив справді божественною молитвою, яка має силу, чуєте? Бо вже там, після розп'яття, командир цих римських воїнів що сказав? Згадайте, вже тоді визнали, що це не просто чоловік. Марка 11, розділ 25-26 вірш. І коли стоїте на молитві, то прощайте. Як маєте про що, проти кого? Щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Наука Господня, як молитися за інших, як молитися за ворогів своїх, за тих, хто руйнує ваше життя, за тих, хто проклинає вас, за тих, хто не любить вас. Він ходатайствував за помилення, за помилування гріх цих людей-вбивць. І зовсім мало часу проходить, коли Степан, вибраний муж Божий на служіння, коли він проповідував про Ісуса Христа, коли він проповідував істину, і коли він звинуватив світ в тому гріху, а Господь сказав, коли ви будете гонимі? Коли ви звинуватите світ в гріху? І він це зробив. Що відбулося? Його побили камінням. І що ж сказав цей муж Божий? В Діяннях в 7 розділі ви прочитаєте про це. Не злічи їм, о Господи, цього гріха. Господи, це є приклад, живий приклад для нас, для християн. Ви скажете, отак просто молитись за цих ворогів, отак просто їм прощати, непросто. Людині це непросто, справді непросто, і знаю сам. Але якщо ми цього не зробимо, то чи виконаємо ми волю Божу? Чи ми уподобимося Його знову ж, про що ми говоримо весь час? Тільки Його милість і тільки твоя милість може просити Бога Отця, як просив Христос, за ворогів твоїх. Алілуя! Алілуя! Слава тобі, Господь! Алілуя. Але ще одне хочу прочитати. Наближайтеся до Господа. Я хочу сказати вам, щоб ви в першу чергу ще задумались над таким словом, щоб прощати братів своїх. Бо непрощення прирівнюється до братовбивства. Це істина. Краще знати істину, ніж не знати її і думати, що вона є важка. Тому що, коли ти знаєш істину, ти можеш попросити Духа Святого. Дух Святий, я прошу тебе, допоможи мені справді почати молитись такою молитвою. Я вам точно кажу, як ми будемо так молитися, як ми навчимося цієї молитви, як ми проростемо в цій молитві, ви побачите, як навколо вас вороги будуть падати, як їм буде на голові горіти вогонь. Ви будете бачити, як вони каються. Ви будете бачити, що через вас вони прийдуть до Господа. Бо якщо ви будете такими, як вони, нарікати,
розказувати всім, які вони паршиві, які вони вшиві, які вони гидотні, то я перепрошую, гидота буде в вас вже. І ви уподобитеся їм. І через вас інші спіткаються і скажуть, о, ще один християнин пішов, який творить, знаєте що? Та він проклинає, він виходить з церкви і проклинає. Він виходить з церкви і що? П'є, і жінку свою штурхає. Він виходить з церкви, на горілку в нього є гроші і на папіроси, а дітям дати немає. Це християнин? Може, досить таких християн вирощувати? Може, досить бути такими християнами нам? Ісус Господь. І коли тобі боляче, дуже боляче, молися за ворогів своїх. Молитвою Ісуса Христа. Отець Небесний, прости їм, бо не знають, що творять. А справді, якщо б ви сьогодні не знали цього слова, то хіба за вас не треба було б помолитися, не знають, що творять? Треба було б. Моліться за ворогів своїх, прощайте їх, але й моліться, просіть Отця Небесного, прийміть це, що вони не знають, що творять, бо якби вони знали Ісуса Христа, хіба би вони творили це? Розумієте? Вони не знають Його, вони не знають Спасителя, вони не знають, за що Христос помер. Вони не знають Відкупителя, вони не знають, якою ціною за них заплачено, щоб вони жили. Вони просто створені на землі і просто ходять, і просто помруть, і вони думають, що просто їх закопають. Ні, дорогенькі, так не буде. Так просто не буде. Ви не собака, що вона здохне і її закопають. А ви людина. Вам даний розум. Вам дані вуха, щоб ви чули. Вам дані очі, щоб ви бачили. І вам дане те, що ви можете міняти і оновлювати свій розум. Через Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. І через Його Слово. По-іншому не буде. І справді, це післання, яке Бог вклав мені сьогодні. Алілуя. Під час прославлення. Я не хочу просто вас вчити історії про Ісуса Христа. Я не хочу, щоб Надя вчила вас про історію Нового і Старого Заповіту. Мені хочеться, щоб ви стали християнами, справжніми, Божими дітьми. І щоб інші говорили, он християнин пішов. Он пішов той, який з Господом ходить. Як мені хочеться, щоб про вас так говорили. Скажете про себе, і про себе хочеться. Алілуя. Тому вчуся, тому сам хочу, щоб це проросло в мені, щоб ця молитва проросла в мені. Не тільки молитися за якихось своїх ближніх, які взагалі-то проти мене нічого не робили. Так, в них є проблеми, але є вороги. І коли ти не відповідаєш на їхню війну, то приходить час. А щоб він скоротився, то треба мир нести. І я теж це зрозумів тепер. Ви знаєте, ми з Надією говорили сьогодні зранку. Від нас відвернулися багато наших друзів з інших церков. Нам здавалося інколи, ну не хочуть, ну і не підемо до них. А нас тепер змінилося. Алілуя. Ми хочемо піти до них. Все рівно хочемо. Ми хочемо цей мир принести, який Бог нам дарував, наше серце. І ми любимо їх. Щоб не було. Алілуя. Бог сказав любити. І вони не вороги наші. І я вірю, що вони наші друзі. Бо якщо буду молитися за них так, як молився Христос, вони стануть так, як той сотник, який скаже, вони правильно. Вони правильно говорили. Вони ж не говорили проти нас. Вони говорили, щоб істина стала істиною в наших серцях. І я дякую Богові за це. В першу чергу, Він міняє мене. І я саме більше дорожу цими відношеннями, які я маю з ним. Я їх будую далі і хочу, щоб і ви будували. Бо лише пізнавши його,
ви будете вільні. Чуєте? Ви будете вільні. Амінь. Приводьте хворих, немічних, приводьте тих людей сюди. Ми нікому не кажемо покидати своїх церков, ми нікому не кажемо покидати своїх деномінацій. Ми хочемо, щоб ви пізнали Ісуса, щоб у вас відношення з Ісусом з'явилися. Ми хочемо, щоб ви побачили дію Божу, щоб ви стали справді свідками, свідками Господа нашого Ісуса Христа. Тому що через ім'я Ісуса Христа, через Слово звершилося, все звершується і зараз на землі. Він тут, алілуя. І ми воздаємо тобі хвалу, Бог наш, алілуя, ми славимо тебе. І сьогодні, Господи, я так довго не знав, як молитися мені, Господи, за ці події, за цю війну, Господь. Та проти війни, як за війну? Проти війни, я не знав, як молитися. А сьогодні ти відкрив. Отець Небесний, я молюся за ворогів наших. Прости їм, бо не знають вони, що творять. Господи, як би мені хотілося, щоб їхні духовні очі відкрилися, вони побачили, Господи, що ця війна нікому не потрібна. Як би мені хотілося, щоб в них відкрилися очі, вони побачили Христос тебе на хресті, що прийдеться дати відповідь, якщо не простиш. Як мені хочеться, Господи, щоб їхні вуха відкриті були, Господь, і щоб вони почули, а почули тих, хто прийде і розкаже про тебе, тих євангелистів, Господи, ту бойову дружину твою, Господь, яка проповідує, що ти Спаситель, що ти Іскупитель, і що мир Христів понад усе. Алілуя, слава тобі, Боже. І нехай твій вогонь іспопеляючий, бо ти Бог вогонь іспопеляючий, всякий гріх, всяку нечисть. Нехай іспопелить і в нас, Господи, якісь застереження, Господи, якийсь наш гріх, Господь, можливо, навіть невидимий для нас Бог наш. Нехай наше слово, Господи, я прошу благословіння, Господь, щоб зараз я міг благословити кожного з нас тут, Господь, щоб уста мої, Господь, говорили від імені Твоєго. Я благословляю кожного з вас. Кожного з вас, щоб ви прийняли цю молитву Господню, Господа нашого Ісуса. Коли Він був в самих великих стражданнях, можливо, страждаєш і ти сьогодні чомусь. Можливо, і в тебе нема миру. Можливо, і тобі ця молитва, саме ця молитва потрібна сьогодні. Це молитва миру, це молитва в любові. Це молитва, яка рятує світ, яка рятує грішників, між якими я перший був. Господи, ти врятував мене цією молитвою. Прости, бо не знаю, що творить. Справді, Господи, я теж грішив. Я стільки гріха приносив в цей світ. Господи, а ти там, коли я вбивав цей цвях, ти казав, прости отця його, цього Михайла, прости його. Не знаю він, що творить. Ця молитва відвернула мене від гріха, Бог. І я благословляю, щоб ця молитва відвернула і тебе від гріха. Відвернула назавжди. Викинь молот з рук своїх. Кинь цей цвях, який покритий ржавчиною гріха. Відкинь від себе прямо зараз. Викинь. Викинь його. І молися за ворогів своїх. І проси Отця Небесного прощення для них. Так, як Він просив тоді, коли Його прибивали до Христа. Він і за тебе там лежав. Щоб ти не переносив ці болі. Щоб ти кожне Його слово, щоб ти напоївся цим словом, щоб ти пив це слово, щоб ти насичувався, бо він є хліб, він життя.
і щоб ти був життям для інших. Бо пізнавши Його, як пізнає світ, якщо ти не прийдеш і не розкажеш, якщо ти не станеш свідком? Я благословляю вас. Я благословляю вас в дорозі життєвій, щоб ви стали свідками Господа нашого Ісуса Христа. Я благословляю вас, чуєте? Бо Він сказав благословляти. Я благословляю вас. Алілуя. Я благословляю вас, щоб ви завжди пам'ятали, що ваш хрест легкий. Скиньте з тебе ярмо. Скиньте ярмо. Несіть мир. Ви все маєте для цього. Він все зробив. Господь, я дякую тобі за слово це. Ти все зробив. Все звершилося. Все дано нам. Господь, слава тобі. Служіння не закінчене, бо Господь хоче зціляти. Він хоче звільняти, Він хоче очищати далі. Алілуя. Алілуя. І в когось серце ожило. Воно так було живе, а ще більше ожило. Тому що прийшла істина в твоє серце. Я радуюсь так сьогодні. Я з кимось просто радію, я уповаю, я би хотів бачити цей мир, Господи, як він буде являтися в домі. О, Господь, якби я хотів бути присутній всюди, але ти будеш присутній всюди. І в тебе є свідки, Господь. Це вони, Господь, які сьогодні тут стоять. В ім'я Ісуса, алілуя. Ісус, Господь, алілуя. Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Ти великий Бог Ізраїля. Алілуя. Ісус, Господь, слава тобі. Когось тут на рівні грудей є якісь проблеми, ти зцілений зараз, зціляєшся. В ім'я Ісуса Христа прийми своє зцілення. От на тому рівні, в ім'я Ісуса. Алілуя. Я не питаю, самі кладіть руку собі сюди, щоб я не повторяв, бо я знаю, що це Господь. Я бачу, Господи, Він працює. Це Його робота, це Його праця. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Шері канторія. Це Він, це Він. Алілуя. Просто хтось вже навіть зцілений є тут, який прийшов зцілений, якісь симптоми ці є в ім'я Ісуса Христа. Я їх розрушаю просто зараз. В ім'я Ісуса. І не будеш ти мордувати нікого з нас. Ти не маєш ні сили, ні права. Вся влада в імені Ісуса. Вся влада в Його імені. Алілуя. Алілуя. Все зцілення в Його крові, в Його ранах. Алілуя. Зцілення духовне. Наше, наша душа очистилася, наше тіло прийняло тіло Христа, то як ми можемо хворіти? Як ми можемо не виздоровити в ім'я Ісуса? Алілуя! Слава тобі, Господь! Слава тобі! Слава тобі! Алілуя! В когось так, якби, от, так якби знизу і вверх так вогонь іде, ну не знаю, якийсь запальний процес. Знизу, от звідси від пупця, якби, і туди вверх іде. Може трошки вище навіть. Якийсь запальний процес в тебе там є. Зціляйся в ім'я Ісуса. Давай, в ім'я Ісуса. Я себе б'ю, я зцілений, і в мене нічого не болить. Слава Господу. Ти зараз приймай своє зцілення і все, і амінь. Там, де Христос, там завжди будуть чудеса. Там, де Христос, там завжди буде любов і мир. Там, де Христос, там завжди буде зцілення в ім'я Ісуса. Алілуя! Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Алілуя, слава тобі. Іспопиляючий вогонь, наш Господь Бог. Він іспопиляє всяку нечисть. Алілуя! Всяку хворобу, всяку біль твого серця. Він іспопиляє зараз, щоб ти звідси пішов, ти був здоровий. Щоб ти звідси пішов і був радісний. Він іспопиляє в тебе вже дома зараз. Тобто тільки що, ти, якщо ти молився цією молитвою, можливо, я не знаю, може в тебе в сім'ї є, можливо в тебе десь по сусідству є цей чоловік, який надоїдає тобі жити, якого ти вже не можеш терпіти. Принеси мир туди сьогодні. Господь хоче цей мир, і Він влаштує це все. Побачиш. Побачиш, алілуя. Це не дарма це слово було сьогодні. Я вірю в це. Я навіть не з'єднав зразу цю першу проповідь з другою. Алілуя, Бог мій, Боже мій, алілуя. Мир і молитва за ворогів.
А хіба це не одна проповідь була? Господи, великий Бог Ізраїля. Якщо, щоб ви зрозуміли, що я теж в навчанні, я теж слухаю то, що говорю. Алілуя. А від слухання і моя віра росте. Слава йому. Знаєте, коли вже роздумуєш, коли ти вже в тому проріс, о Господь, слава тобі. Він зараз дає нам навчання, коли ти вже роздумуєш над тим словом, коли ти проростеш в тому слові, алілуя, коли ти живеш вже в цьому слові. Так здорово. Я сьогодні теж проростаю в цьому. Я знав це слово, але я в ньому не проріс. Так само, як я колись не проріс у тому, моліться за тих, щоб Бог послав жінців. Коли я побачив, скільки роботи є, я зразу почав молитися справді, молитвою, Господи, дай цих працівників, я прошу Тебе. Бо їх мало. Їх мало по церквах, їх мало по тих вулицях ходить, цих працівників. В більшості отримали від Господа все і носяться з цим. Вогонь Духа Святого, вогонь. Господь, Дух Святий, я прошу цього вогню. Більше, ще більше. Алілуя. І спопиляючи того старого чоловіка. Алілуя. Проти твого творіння старий чоловік, Господь, це смішно. Він не потрібний, він тягнеться. Кинь його. Відкинь від себе. Ісус. Нехай буде відділений від вас. Алілуя. Слава тобі, слава тобі, слава тобі. У когось проблеми з нігтями. В ім'я Ісуса Христа я наказую відновитися нігтям. В ім'я Ісуса. Алілуя. Повністю оздоровитися. В ім'я Ісуса Христа. Це якісь розслоєння чи тріскання, я не знаю, то так мені показано. Алілуя, Господь. Ісус, о Ісус, слава тобі. Алілуя. Хто ще має проблеми запори, Господи. Закрепи, Господи. Гарне слово українське, не таке тяжке, як російське. Ну, не в тому. Алілуя. Хтось вже боїться, навіть боявся, як іде, болі переносить. В ім'я Ісуса Христа я наказую шлунок, кишківник працювати досконало. В ім'я Ісуса Христа, просто зараз. Зразу, в ім'я Ісуса. І більше не повертатися. Алілуя. І ці рани заживуть в ім'я Ісуса. Слава тобі, Господь, слава тобі, слава тобі. Слава тобі. Якісь грибкові захворювання в мене йдуть, грибкові. В ім'я Ісуса Христа просто зараз. Я наказую грибок. Я проклинаю тебе і наказую тобі всохне. Всохне, де б ти не був в тілі. В ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз, в ім'я Ісуса. І очиститися всьому тілу, в ім'я Ісуса. Алілуя, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Зараз зціляється чиєсь серце, справді серце. Не духовне, а це серце. Алілуя. Воно в тебе то поколювало, ще якісь проблеми були. В ім'я Ісуса Христа просто зараз, я наказую, зараз же ж. Серце, слухай мене уважно. Тому що якщо я живу, вже не я живу, а Христос живе в мені. А я живу лише вірою Господа нашого. Господа мого Ісуса Христа. Я наказую іменем Ісуса Христа серце ісцілитися. Зараз же ж. В ім'я Ісуса. Алілуя. В когось іде оновлення повністю організму. В ім'я Ісуса Христа. Той, хто переживав, що вже старіє, це в нього. Когось так. От мені так іде. Алілуя. Повне оновлення організму. Сили вертається. Сили вертається. Сили вертається. Сили вертається в ноги, в руки, в тіло. В ім'я Ісуса. Алілуя. Вертається сили в плечі, в спину, в хребет. Алілуя. Повністю в ім'я Ісуса Христа.
Халілуя! Слава тобі, слава тобі, слава тобі і слава тобі. Хтось живе обманом. Хтось живе обманом постійно на цьому. Старається вижити. Прийшов час тобі покаятися. Бо скоро прийду за тобою. Якщо не покаєшся. Алілуя. Ісус Господь. Ісус Господь, слава тобі. В когось дуже сипеться волосся. В ім'я Ісуса Христа всяка перхоть, всяка це сухість в волосі, іменем Ісуса Христа я наказую відновитися шкірному покрову в ім'я Ісуса і відновитися волосю в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава тобі, слава тобі, слава тобі, великий Бог Ізраїля, всемогутній Господь. Алілуя! Алілуя! Ісус Господь! Ісус Господь! Слава тобі! Слава тобі, Господь! Слава тобі! Алілуя! Слава тобі! Слава тобі! Амінь. Хто потребує індивідуальної молитви, приходьте вперед, ми помолимося. Хто ні, благословіть один одного зараз. Ще раз. Благословляти треба багато. Благословляти треба кожен раз. Знайомтесь між собою, подайте руку один одному, щоб ви і на вулиці пізнавали один одного. В ім'я Ісуса. Алілуя. Ісус. Великий Бог Ізраїля. Великий Бог Ізраїля. Алілуя. Ісус, Господь.